не було нотаріусів, був просто цвях і молоток, який давав печатку. І людина, коли хотіла щось сказати або проголосити, вона просто забивала цвях і тим самим показувала, яку вона має думку і яке рішення вона прийняла. Сюди зійшов із ікони, із фрески, яка була намальована дуже-дуже давно на стінах нашого храму Іоанна Богослова. І цей кінь сьогодні ожив, він зійшов з цих фресок. На нього прибивають дощані такі меседжі, такі дощані листи з малюнками і з надписами про любов і про побажання миру. Я намалювала для бійців АТО дракона, щоб у нас закінчилася війна і був на землі мир.